На Тернопільщині жнива у розпалі. Тернопільський район – один з лідерів за темпами збору врожаю. Тут уже зібрано понад 70% ранніх зернових та зернобобових. Підбивати підсумки ще рано, однак попередні дані вже є. Загалом по області середня врожайність озимої пшениці – 52,5 центнерів з гектара, гороху – 37 центнерів з гектара, озимого ріпаку – 26,7. Аграрії цьогорічним врожаєм задоволені. Окрім Тернопільського, серед лідерів за темпами збору врожаю – Борщівський, Бучицький, Гусятинський та Заліщицький райони.